Окей, people. Итак, новий випуск бісить. Я замітив, що вам попередній відос дуже зайшов. Перших 100 лайків на моєму каналі, дуже дякую вам за це. Тому, а чого б не зробити другий випуск? Получіть і розпишіться. Погнали. Бісить, коли ти чекаєш вихідних, щоб виспатися. А потім стається отаке. Дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди. Море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш. І усе на світі знаєш. My Little Pony. Повірте, найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво. Бісить, коли твій мізинець зустрічається з кутиком тумбочки. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Ну і потім ти згадуєш всі найприємніші слова, які ти знаєш. Хмаринка, сонце, люблю життя, природа. Я не тримаю на тебе зла, Кут. Все добре, не переживай. Все добре, все добре. За маму, за тата, за сестру, за брата. Дурний тапок. Бісить, коли розетка далеко від дивану, і ти перетворюєшся в мастера. Мастера йоги. Бісить, коли ти забув ключі дома, двері закриті, нікого немає, і ще розрядився телефон. Ти що, змущаєшся, що? Куда ти? Гуляти. Бісить, коли тобі 18 років, а мама досі на тебе сварить. Назар, а ну все з ліжка, ти що тут диван псуєш? Все, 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 все. Коротше, ні, не падай, камерою не падай. Пацани. Мені треба швидко дознімати, бо то зараз буде капець. Все, без інтернету місяць, виженуть з хати. Коротше, знаєте, що треба? Мама сказала, буде багато лайків. Я буду ночувати все на коридорі. Вона мені дозволить зайти на коридор. То з вас лайки, репости, врятуйте мені життя. Папа. Бісить, коли тобі 18 років, а мама досі на тебе сварить. Назар! А ну, встав з ліжка! Ти чого псуєш диван? Що ти ржеш? Чекай! Я це встану в кінець відео. Так само я, так само і ти.